Прибирати територію Димитрова городяни почали минулого четверга, а напередодні акція «Чисте місто» стартувала офіційно. Водночас у цьогорічних суботників є відмінність від попередніх. Звісно, об'єми зменшились. Всім стало помітно, що город чище став. Це дозволило нам зосередитися на тих вузьких місцях, які ми вважаємо, в першу чергу, необхідно привести в порядок. Одним з таких місць є парк культури та відпочинку імені Гагаріна. Тут територію приводили до ладу депутати Димитровської міської ради. Засучивши рукава та взявшись за граблі, вони вправно вичищали місце за палацом спорту «Олімп». Дуже неприємно, що в такий хороший, чистий четвер ми депутатським корпусом зібралися зробити чистоту в нашому парку, в міському парку. Як ви розумієте, що у нас нова програма розвитку парку, і потрібно почати з того, щоб зробити чистоту. Під час суботника прибирали і берег Ставку у парку напроти, і сквер за кінотеатром «Софія» у мікрорайоні «Західний», і мікрорайон «Новатор». На этом микрорайоне нет управляющей компании, нет какого-то коммунального предприятия, которое закреплено за территорией этого микрорайона. Очень отрадно, что откликнулись многие ОСМД. На «Новаторі» працює і очільник міста Руслан Трибушкін. Йому активно допомагає місцева дітвора. Данило та Єгор прибирають сміття нарівні з дорослими. Говорять, теж не по-дитячому. Ви знаєте, у нас на «Новаторі» не стільки людей, скільки мусора. Я сьогодні перший раз збираю, і мені подобається збирати. Хочу, щоб був «Новатор» чистий. І люди, будь ласка, не кидайте мусор. Сміття, яке залишили після себе зима та городяни, чимало. Втім, очільник міста зазначає, з кожним роком людська свідомість потроху зростає. Ну, мабуть, хрюшок ще достатньо в нашому місті, і зима це показала. Мусора багато, але його значительно менше, ніж було до цього. Це, мабуть, найкраще свідчення того, що сознательність наших громадян, я думаю, саме тих, хто вже прийняв участь в якомусь суботнику, поучаствовал, может быть, материально, он уже лишний раз не выбросит. Он не остановится, не выбросит с машины мусорный пакет или окурок, или пачку. Цьогоріч на «Новаторі» сміття вигрібають вже вдруге. Результати суботника можна побачити неозброєним оком. Це територія, яку ще потрібно прибрати від сміття, а це очищена. Можновладці запевняють, масове прибирання міста буде традиційним.